Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко, дача, сад, огород, цветы, мирова и добра. Сегодня у нас агрогороскоп полива растений в ноябре 2024 года. Время киевское. Месяц начинается замечательными двумя днями в Скорпионе. Это знак стихии воды. Можно поливать растения. Очень хороший период. Затем можно поливать, если острая необходимость есть, но если есть возможность пропустить, это время знака стихии огня, стрелец. 3, 4 и до 17 часов без пользы эти поливы. И уже вечером после 17 часов 5, 6 и 7 только до 18 часов вечера снова же можно проводить поливы. Они очень будут эффективны. Затем начинается период знака стихии воздуха, когда растения заняты дыханием. Поэтому 7 после 18, 8, 9 и 10 буквально до 6 часов утра нельзя поливать растения. Это опасно. Гниют корни и растение постепенно погибает. Зато уже после 6 часов утра 10, 11 и 12 до 8 часов утра замечательный период снова же стихии воды. Поливаем и растения с удовольствием и на пользу пьют как раз нужное количество влаги, забирают водичку. Итак, дальше у нас снова же знак стихии огня Овен. 12 после 8 часов 13 и 14 до 9 часов утра все поливы будут без пользы. А вот уже в Тельце 14 после 9 и 15 прекрасный период для того, чтобы поливать растения. Здесь у нас, смотрите, 16 в 9 часов утра начинается период близнецов. Но начало суток лучше не использовать. Вот до конца суток 15 до прямо 0 часов можно еще поливать. А уже 16 с 0 часов 17 и 18 до 11 часов лучше не поливайте. Не просто лучше, здесь нельзя поливать. Растения заняты дыханием. Зато уже 18 после 11, 19 и 20 после, до, кстати, 16 часов можно поливать растения. Снова же прекрасный период знака стихии воды. И знак огня лев 20 после 16, 21, 22 до конца суток никаких поливов не проводим. Зато уже в начале суток 23-го, 24-го, и будьте внимательны, утром 25-го до 7 утра можно заниматься поливами растений. Здесь начинается период, уже когда воздействует стихия воздуха. 25-го утром после 7, весы, здесь нельзя поливать, 26-го еще и 27-го. В Скорпионе 28-го, 29-го и 30-го до 13:54 можете поливать, но лучше до 13 часов. А потом уже поливы без пользы. Но здесь не так страшно, как вот эти периоды. Помните, я вам всегда говорю, красным цветом нельзя ни в коем случае поливать растения. Вот перед вами весь агрогороскоп полива растений в ноябре 2024 года. Желаем вам здоровья и здоровья вашим растениям, чтобы они вас радовали. Успехов вам и всего самого доброго. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. До новых встреч на нашем канале в новых видео. Вітаем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Сьогодні у нас агрогороскоп поливу рослин на листопад 24-го року, час київський. Місяць починається з двох таких гарних днів для поливу. Це Скорпіон, знак стихії води. Першого та другого поливаємо наші рослини, будь-які рослини. Потім у нас починається період знаку стихії вогню, стрілець. Це 3, 4 та 5 до 17 години. Поливи без користі, але якщо дуже необхідно, то поливайте, але не заливайте. Наступний період дуже добрі, ефективні у нас поливи після 17 години 5, 6 та 7 до 18 години вечора. Далі починається дуже складний період для того, щоб рослини могли вижити, якщо в цей час вони дихають, якщо поливати, вони починають гинути. Тому 7-го після 18-ї, 9-го, 8-го, 7-го, 8-го, 9-го та 10-го до 6-ї години ранку ніяких поливів не проводимо. Водолій – це знак стихії повітря. А ось уже в рибах
після 6 години ранку, 10, 11 та 12 до 8:30, будь ласка, поливайте ваші рослини. Навіть 12 до 8 години – це самий такий гарний час, коли ви можете полити рослини. Далі поливи без користі, знак стихії вогню 12, 13 та 14 до 9 ранку. А після 9 години ранку, 14 та 15 до кінця доби можна поливати. Це знак стихії землі, гарний час. І знову у нас червоний колір 16-го. Це у нас починається хоча б о 9 годині, але ж 6-7 годин, ви пам'ятаєте, для переходу. Не будете ви вставати о 1-й годині, щоб поливати, краще полити 15-го в кінці доби. І ви вже тоді спокійно пройдете цей період, коли не можна поливати. Дасте їм повітря корінцям і рослинам. 16-го не поливаємо, 17-го не поливаємо, 18-го до 11-ї години не поливаємо. А вже після 11-ї, 18-го, 19-го, 20-го до 16-ї години дуже гарний час для поливів. Далі у нас знову період, коли поливи без користі. Це у нас період знаку стихії вогню лев. 20-го, після 16-ї, 21-го та 22-го не поливаємо. Гарний час для поливів 23-ті, 24-ті та вранці 25-го до 7-ї ранку, будь ласка, поливайте. Тому що наступний період не можна поливати, знак стихії повітря. Це у нас 25-ті після 7-ї ранку, 26-го та 27-го. І вже у нас 28-го, 29-го та 30-го до 15-ї години гарний час для поливів. А вже ввечері 30-го поливи без користі, тобто після 13:54, після 14-ї години це вже вода не йде на користь, але ж вона не шкодить, не сильно шкодить. Ми обов'язково ще будемо розглядати ці питання, я зараз вивчаю їх і надіюсь, що ми з вами будемо далі розбиратися з цим всім. Але на сьогодні ось такі поради, будь ласка, користуйтесь. Всім вам здоров'я і здоров'я вашим рослинам. Бережіть їх. Знаю, що багато хто завдяки цим гороскопам вже може зберігати свої рослини, і вони розмножують їх, і вони себе почувають добре. І ви почуваєте, будь ласка, себе добре. Бувайте здорові ще раз. До зустрічі в нових відео на нашому ж каналі. Пока-пока!